Не просто показати, як працює банк, але ще змалку навчити фінансової грамотності та допомогти з вибором майбутньої професії. Саме з цією метою Львів British School продовжує організовувати виїзні уроки у банки для учнів різних класів. Цього разу другокласники відвідали Ощадбанк. Фінансова грамотність є необхідна і починати її потрібно якомога раніше. Діти знайомляться з грішми не лише через батьків, а вже в такому ранньому віці мають свої кишенькові гроші, якими потрібно вміти правильно розпоряджатись. І тому я вважаю, що зараз це дуже хороший час для того, щоб знайомитися з правильним поводженням і надалі без власних помилок вчитися правильно користуватися грішми. У банку учні побачили унікальні монети. Це є Свята Тетяна. Покажи. Це є срібло. Бачите? Це... А це справжнє срібло? Так, звичайно. Справжнє, тому вона є дуже дорогою. Відчули себе працівниками банку. Почули нову інформацію. А чи тут є спеціальний ключ? Можна і тільки сюди можна передати гроші. Зіграли у пізнавальну вікторину. Задуйте, каже. Є. Леся Українка. Учні активно слухали та вивчали, як працює банківська система. І кожен для себе запам'ятав цікаві деталі. Я запам'ятала, що в банку багато і великі стіни дуже. Нам розказували, що тут непробиваємі стіни, що там є люк, там, де можна отримати гроші, там, де передають їх, і там купа броні. Працівники банку ретельно підготувались до уроку, зробивши його не лише цікавим, але й зрозумілим для дітей. Ми познайомилися, безумовно, що таке банківська установа, як зберігаються гроші, наскільки це захищена установа, і що важливо це, як на сьогоднішній день, робити ті перші кроки в тій фінансовій грамотності, а саме, зокрема, як вміти користуватися тими грішми, надійно захищати свої паролі і вміло використовувати свою ту саму ж платіжну карту. І, звичайно, до школи учні повернулись не з пустими руками. Кожен після уроку отримав приємний бонус. Нам дали подарунки. А які? Нам дали ручку, блокнот, пенали, якісь штуки. Така, на три пари наклеїв. Зазначимо, що працівники банку відзначили освіченість та зацікавленість учнів, а також важливість таких уроків для розвитку молодого покоління. Це насправді це такий настільки важливий на сьогоднішній день етап в розвитку кожної людини, зокрема, я на те, що сьогодні освіта бере на себе таку функцію навчати і показувати кожну спеціальність з самого початку, з її основ, тому що це і підвищує фінансову грамотність, якщо говоримо, зокрема, про банк, а знову ж таки і допомагає впевнено, допомагає вже змалечку намальовувати цей шлях, а ким виросту я. Ми були в певний час перед вибором, куди піти. Я впевнена, що це покоління, яке буде просто вражати і будувати нашу країну міцною і впевненою, тому що насправді вони будуть освіченими. Тому обов'язково такі зустрічі неймовірно потрібні. Після повернення до школи урок доповнили квестом, щоб закріпити отримані знання. Зазначимо, що у Львів British School такі заходи організовують щоп'ятниці, щоб ознайомити учнів із роботою різних підприємств. А навчання в англомовному середовищі сприяє глибокому опануванню мови, що стане у пригоді в будь-якій професії.